Сьогодні ми можемо дивитися один одного, але ми не знаємо, з якими питаннями, з якими потребами, з якими намірами ми прийшли на це місце. Але Господь сьогодні проходить, і Він дивиться на наші серця. Моя тема стосується часу, і я дуже вдячний Господу за те, що Він кожного часу знаходить для мене час. І я переконаний, що кожен з вас може підняти руку і бути вдячним Господу, що у будь-яку хвилину, коли ви звертаєтесь до нього, він вам відповідає. От є історія в Новому Заповіті, коли Ісус йшов до Єрусалиму, і він знав, що він має постраждати. В нього була його головна ціль і мета була це викуп кожного душі кожного із нас, цілого світу, щоб від рабства гріха звільнити кожну людину. Але по дорозі, коли він йшов по дорозі в натовпі людей, один сліпець почув, що йде Ісус, і він почав кликати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». І натовп, кажуть, здавалося б, можна було б його спинити, сказати: «Не заважай Ісусу йти і зробити те, для чого він прийшов на цю землю». Але Ісус знайшов час для цього сліпого, бідного чоловіка, і він його зцілив. Слава Богу! Він знаходить час для кожного із нас. І це дуже добре, що сьогодні ми знайшли час для того, щоб шукати Господа, для того, щоб чути Слово Його. Я вже на першій проповіді отримав від Бога Слово. Слава Йому! І дуже Йому за це вдячний. Де, як не на цьому місці, ми можемо почути Слово Боже. І ми не зможемо робити добро, якщо не будемо знати, як його зробити. І от Слово Боже нам вказує правильну дорогу і є світлом у нашій дорозі. Ні для кого не секрет, що час у нас біжить і спливає. І в середньому людина десь проживає 50 років, якщо так взяти в загальному, тому що в деяких країнах життя довше, в деяких менше, але в середньому 50 десь років. І ці третину життя витрачається у нас на сон, ще третина на роботу. І ще, час іде в нас на навчання, час іде в нас на сім'ю, на наших друзів. Ну, взагалі, за все ми розплачуємося своїм часом. Навіть отут, сидячи на цьому місці, ми ці 2 години, ми їх або втрачаємо, або вкладаємо. Можна сидіти на цьому місці, здається, то з добрими намірами. Я сиджу, я в Домі Божому. Але при цьому втрачати цей час, не маючи вуха, не чути голос Божий, маючи очі, не бачити, як він проходить рядами, як він бажає тебе зцілити, а ти просто десь своїми думками літаєш. І дуже часто можна почути таку фразу, що у мене немає часу. Коли ви запрошуєте своїх друзів в церкву помолитися, коли ви запрошуєте, щоб прийшли там на студентську групу молодих людей, своїх друзів, то вони дуже часто, щоб не ображати вас, відповідають, що в них немає часу. Насправді ця фраза, вона є трошки безпідставною, тому що цей час людина вирішила потратити інакше, аніж шукати Бога. І ця фраза, вона зазвичай є у нас як ширмою, прикриттям наших якихось справ, які... Або в нас немає бажання, або, ну, тобто, по різним причинам ми це говоримо, але я хотів би говорити про те, що... і ще я хотів сказати, що от у нас в нашому житті з'являється дуже багато речей, які дозволяють економити наш час. Це і мобільні телефони, комп'ютери, це стиральні машинки, там, ну, тобто, різна техніка. Вони, начебто, їхнє покликання, щоб економити наш час. Але чи з'явилося у вас більше часу? Ну, якщо так оцінити і так пороздумувати, то насправді його більше не стало. Або такий приклад, що якщо раніше, 100 років назад, коли не було цих телефонів тих самих, щоб якусь угоду заключити бізнесмену, потрібно купцю, скажімо так, тоді купцями їх називали. Він мав, наприклад, із одного міста поїхати в інше. Він переїжджав цей, наприклад, 5 днів йому потрібно було. І назад так само 5 днів, це вже 10. І ще 2 дні, щоб укласти угоду. То зараз він, купці можуть по телефону домовитись, переслати там документи по факсу або по електронній пошті, і все владнано. Але оцих 12 днів, чи
Але запитаєш у сучасного бізнесмена, чи з'явилось у нього ці 12 днів вільних, ніхто із них не скаже. І завжди у них така відмовка: в мене немає часу. Та і я сьогодні буквально, коли готував, записував деякі місця із Біблії, то я почув таку фразу мимоходом, що у мене немає часу, там, щоб зробити ту чи іншу справу. Не буду говорити яку, але, тобто, цю фразу ми дуже часто використовуємо. Але у християн такого не має бути. І я хотів би розповісти про те, як християнин може правильно і ефективно використовувати свій час. І це ми дізнаємося із Слова Божого. Першим моїм пунктом буде те, щоб ми шукали Господа, витрачали час, щоб шукати Господа. Адже Він той, хто весь свій час посвятив для тебе і мене. Я думаю, потрібно відповідати йому взаємністю. Бо от ми читаємо з Біблії, що Бог є дорога, правда і життя. Ісус є життя. Тобто, якщо я не витрачаю час, щоб шукати Ісуса, то я й не живу, виходить. Я тоді існую. І ось читаємо із книги пророка Єремії, що написано. Що нам говорить Біблія про це. 29 розділ з 12 віршика. Ви кликнете до мене, і вернетесь, помолитесь, і я почую вас. І будете шукати мене, та й знайдете, як тільки шукатимете мене всім серцем вашим. І я дам вам знайти мене, говорить Господь, і поверну вас з неволі, і позбираю вас з усіх народів та з усіх місць, куди вас я повиганяв, говорить Господь. Я приведу вас назад на те місце, звідки вас вивів. Слава Богу! Це приємна новина, що якщо будеш ти шукати сьогодні лиця Господа, прославляти Його і нуждатись в ньому, то Він дасть тобі його, себе знайти. І наступним моїм пунктом буде це потрібно витрачати нам, як християнам, витрачати свій час потрібно на читання і дослідження Слова Божого. Раніше люди не мали писання, і от вчора було вчора 10 було листопада, і народився цього числа Мартин Лютер. Ми знаємо про нього, що він той, хто переклав на німецьку мову Біблію. Тобто стала вона доступна для простого народу, щоб читати і досліджувати, яка воля є Господня. Але ми сьогодні маємо і українську, і російську, і англійську, хто знає. Тобто, слава Богу за слово Його, що ми читаємо Його, чуємо Його і можемо знати волю Господа. І ось я буду читати із книги Ісуса Навина, що написано стосовно цього пункту. Це Мойсей каже до Ісуса Навина. Ця книга закону повсякчасно мусить бути в устах твоїх, і будеш роздумувати про неї день і ніч, щоб зважувати нею все, що в ній визначено. Тоді щаститиме тобі у всіх задумах твоїх, і будеш чинити розумно. Як би нам хотілося ефективно свій час використовувати, як би нам хотілося робити так, щоб потім не жалкувати про ці справи, які ми робимо. Як би нам хотілося, щоб приходити додому і розуміти, що я цей день прожив не надарма, що я свій час потратив не на пусті речі. І ось що тут написано, що якщо ця книга закону повсякчасно буде на устах твоїх, будеш день і ніч роздумовувати над нею і зважувати все, що ти робиш по ній, то щаститиме тобі у всіх задумах твоїх і будеш чинити розумно. Нехай нас Бог благословить чинити так, як нас закликає Біблія, роздумувати над Словом Божим, читати його повсякчасно. І нам Господь допоможе, щоб поступати мудро і розумно. І також для всіх відомий є перший псалом, що блажена та людина, яка що не ходить на раду безбожних, не ступає на дорогу грішників, ані засідає на зборах злоріків. А далі дуже важливе місце теж. А в законі Господа його насолода і роздумує про закон його день і ніч. А в кінець третього віршика говорить, і що він творить, всюду щастить йому. Як хочеться нам, щоб нам скрізь щастило, правда? І ми навіть дуже хвалимось, коли ось нам пощастило, але це іноді дуже рідко буває. І чому? Варто задуматись, чому? Можливо, я свій час витрачаю не на ті речі, які потрібно. І варто спинитися і задуматись. І сьогодні от подивитися на цей світ. Варто проїхатись в метро і побачити обличчя людей. Всі чимось зайняті, в якихось роздумах, з планами на майбутнє. І
І так можна подумати, що вони наче, ну, порівняти цю обставину, цей світ можна порівняти от з великим цирком. І дресировщиком в цьому цирку є сатана, який постійно б'є бичом по кнутом по підлозі і постійно підганяє людей. Вони так по кругу ходять, ходять і ходять. І ми дуже часто не враховуємо владу сатани, адже він на цій землі має владу. Але ми знаємо, тобто з нею потрібно рахуватися, але ми знаємо, що Господь сильніший. І він той, хто руйнує всі задуми лукавого, якщо людина бажає і шукає Господа. Наступним третім пунктом, завершальним, буде те, що християнин має виділяти свій час для добрих справ. Я не уявляю собі християнина без добрих справ. Чи уявляєте ви Ісуса Христа без того, що Він робив? Без тих добрих справ, які Він робив? Ось майже в кожній главі там Матвія, взяти Луки, Євангелія, написано, що ось Він йде до того місця, а люди вибігали там, виходили, приносили своїх рідних, близьких, хворих, і Ісус не проходив мимо, Він зціляв, він був добрим, Він є добрим. І ось Він сьогодні, і Він бажає, щоб ми також, як Його учні, наслідували Його. Ось що написано в посланні до Галатів, 6 розділ, 9-10 віршик, Послання до Галатів, 6-9-10. А роблячи добре, не втомлюємось, бо свого часу своє жатимемо, якщо не ослабнемо. Тому то, поки маємо час, робімо добро всім, а найбільше братам по вірі. Браття і сестри, Біблія закликає нас робити добро, а найпаче своїм по вірі. Ну, ми дуже різні. Ми, роблячи одне, можемо, наприклад, по двох робити, по трьох, і певне служіння. І в нас кожного є свій характер. І виявляється, що під час служіння воно може він проявлятись. І в нас є от якісь, ну, скажімо, в характері такі, наприклад, хтось більш жорсткий такий, твердий, скажімо, в деяких питаннях, хтось більш м'який, хтось, ну, в кожного різний характер, і виходить, що коли от якась проблема сталася, конфліктна ситуація, і можна сказати, все, я не буду з цією людиною мати справи, не буду робити те служіння, не буду робити добро цій людині. Але Біблія закликає нас не зважати на це, покривати це все любов'ю і робити добро, не стомлюємося робити добро один одному. Нехай нас Бог в цьому благословить, ефективно використовуємо свій час. Шукаємо Бога, це на колінах в молитвах, в домі молитві, вдома, в дорозі, коли ви маєте час. Читайте Слово Боже, досліджуйте його і будьте благословені.